Першим нікопольчан зі святом привітав директор НЗФ, голова Дніпропетровської обласної організації партії «Відродження» Володимир Куцін. Нікополь – вообще спортивний город, футбольний город, здесь люблять футбол. Поэтому вот мы хотели это сделать, этот праздник от обласної організації партії «Возрождення», партії «Відродження». І хочу сказати, що на Нікопольщині і на Дніпропетровщині в цілому ця партія, в общем-то, имеет большую поддержку. Кульмінацією свята стала гра легендарного ветеранського складу команди «Дніпро» з командою Нікопольського заводу феросплавів. Трибуни шаленіли, вболіваючи за улюблених спортсменів. Інтрига тривала майже до останнього свистка арбітра, а фінальний рахунок 2-2 порадував уболівальників обох команд. Наша команда прийняла приглашение сделать приятно зрителям, болельщикам, жителям города Никополя, чтобы в Никополе возродился футбол, всегда была. Это еще, как говорится, мои тренера, мои учителя, это Емец и Жизди, которые здесь в Никополе делали команду. Мы стали чемпионами, это приятно, что в Никополе всегда были хорошие футболисты и тренера, так что нужно возрождать Відродженню, возрождение футбола на Никопольщине. Партия «Відродження» немножко делает правильное дело. Я думаю, что Владимир Семенович, если возглавил эту областную организацию, значит, это правильное дело. Свято спорту завершили розіграшем лотереї. М'ячів з автографами легендарних спортсменів вистачили не всім. Але гарний настрій і віру в перемогу добра отримав кожен гість стадіону «Металург». І на осійній землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. З праздником, дорогі!